Щодо ініціативи Авакова, перша річ, я все ж таки хочу висловити співчуття родинам і близьким загиблих. І хочу сказати, що дійсно, можливо, це сталося в тому числі і через непрофесіоналізм, але це хлопці, які мають якесь бажання щось змінити, це певні, можна сказати, романтики навіть своєї справи. Але дійсно, погоджуюсь з колегами, що їх підготовка якісна, не може тривати 2-3 місяці. І дійсно, ми повинні в першу чергу, коли говоримо про реформу поліції, говорити про те, що це має бути 1-2-3 роки, і це має бути не юридична освіта, і не диплом юриста, а це має бути диплом поліцейського.